У театрі тривають останні репетиції перед прем'єрою вистави. Історія про їжачка, який рятує свого друга-ведмедика від тяжкої хвороби, вчить справжній дружбі. Автор казки – Сергій Козлов, відомий білоруський письменник. Коли всі готуються до нового року, прикрашають ялинку, чекають на нього. В цей день друг їжачка-ведмедик захворів тяжкою хворобою, яку не зміг вилікувати лікар Дятлов. А в книжці, в дуже розумній книжці, було написано, що є такі ліки, але їх на землі немає. Поруч з виставою готують інтермедію, де діти зможуть грати з героями казки. Інтермедію ми намагалися зробити якомога веселішою, тому що там дітки безпосередньо приймають участь. Це такий інтерактив, гра із залом і з дітками. Ну, з карантинними обмеженнями ми дещо змушені були менше робити ігри, яких нам би хотілося, тому що ну, безпосередньо контакту такого ми не можемо дозволити. Тобто ми ураховуємо всі карантинні норми. Без глядачів на репетиції не обійшлося. Маленькі гості вподобали казку, а найбільше – її головного героя – їжачка. Який ваш улюблений герой? Їжачок. А у вас? Зайчик. Їжачок нирнув, но квітку не знайшов. Ну, я зрозумів один смисл, що найголовніше – не здаватися. У виставі беруть участь 29 акторів. Петро, який грає їжачка, працює в театрі більше року. Зізнається, у роботі з дітьми є свої особливості. Ти більше розвиваєшся, ти більше набуваєш якихось нових образів та нових вражень. Тому що з дітьми, це діти, ти бачиш дитячі очі, дитячі посмішки, їхні враження. Це дуже приємно. Прем'єра вистави та інтермедії відбудеться вже завтра, 18 грудня. З 18 грудня по 9 січня щоденно об 11:00 та 14:00 ми гостинно запрошуємо дітлахів на новорічно-розважальну програму. Олексій Туча, Андрій Чешенко, АТВ.